Український гурт «Без обмежень», наші давні друзі, починають підкорювати стару Європу та Середземномор'я. Про це лідер команди Сергій Танченець розповів особисто нашій програмі під час купальських свят. До речі, свято, яке відбулось в селищі Чумаки П'ятихатського району, один із обіцяних яскравих спогадів цього літа. Але зараз лише одна його емоція – романтична, без обмежень. Ми нас там дуже чекали на фестивалі української діаспори, звісно, але нам чомусь консул не видав візи. От не знаю навіть чому. При цьому всьому наш звукорежисер отримав візу, а ми не отримали. Та один з нас. Тому ми плануємо наступного року знову штурмувати ці всі висоти. І, звісно, поїдемо, дуже хочемо. Зараз будемо їхати в вересні, 16 вересня, граємо в Лондоні на благодійному виступі, який організовується також українською діаспорою. Потім граємо трошки в Італії, один маємо виступ. Ну так, почнемо виходити за рамки нашої держави. Так, пишемо, робимо сингл на вересень місяць, перший сингл з наступного матеріалу, який готуємо на початок наступного року. Окей. Треба, бо без неї.
Щиро дякую.